продовжуються дискусії про уже більш пряму залученість НАТО до війни Росії проти України, зокрема про введення сил НАТО на територію України. І як повідомляє видання «Політіко», Франція створює альянс країн, готових відправити війська в Україну. Зокрема, американська преса пише про те, що у п'ятницю, 8 березня, у Литву приїхав міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне, де зустрівся із балтійськими колегами та главою МЗС України Дмитром Кулебою. Як наголосив після зустрічі французький міністр, цитую: «Не буде Росія вказувати нам, як ми маємо допомогти Україні в найближчі місяці чи роки. Це не справа Росії, тому ми вирішуємо самі між собою». На зустрічі міністрів, як пише «Політіко», обговорювалася можливість допомоги іноземних військ в розмінуванні української території. Сежурне, міністр закордонних справ Франції, неодноразово називав операції з розмінування можливістю, зазначаючи, що це може означати наявність певного персоналу в Україні, але не участь безпосередньо у війні. Як ми пам'ятаємо, наприкінці лютого Еммануель Макрон не виключив відправлення західних військ до України, і з того часу він не відмовляється від своїх слів, а фактично слідує такій своїй рішучій, можна сказати, навіть радикальній риториці, і повторював, що в Франції не може бути червоних ліній у питанні подальшої підтримки України. Крім того, він критикував союзників і партнерів по НАТО, зокрема європейські країни, і говорив про те, що не варто бути боягузами у питанні передачі того чи іншого озброєння для України. Ну, тут як фактично такий тонкий або не дуже тонкий натяк. Аналітики, звісно, що заяву адресували одразу Німеччині, і міністр оборони Німеччини навіть коментував її і називав її неконструктивною і такою, що точно не сприяє вирішенню тих проблем, які існують у питанні подальшої підтримки України. Насамкінець додам ще заяву з боку міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба, і він каже, що ідея Макрона про введення західних військ в Україну суттєво заощадить час Європі. Послухаємо. Але дискусія, спровокована цим повідомленням з Парижа, заощадить багато часу Європі на усвідомлення того, що потрібно зробити більше. Не лише для України, а й для Європи. Цей меседж від Макрона – це те, що всі знають, але бояться сказати. Він просто перший, хто почав відкрито говорити про те, що, на мою думку, має розуміти кожна розумна людина в Європі. Якщо Росію не зупинити в Україні, буде війна в Європі. Детальніше про це не тільки. Далі говоримо із політологом. Андрій Вігірінський приєднується до нас в ефірі. Андрію, доброго вечора. Рада вітати. Доброго вечора, Андріано. Навзаєм. Отже, давайте продовжимо цю так само дискусію, обговорення ідей Макрона, який, скажімо так, не відступає назад і активно далі лобіює свою думку і просуває її щодо допомоги Україні. Каже про те, що дійсно червоних ліній немає. Як пише «Політіко», що тепер Франція створює альянс і збирає фактично країни, які дійсно готові відправити війська в Україну. Як ви вважаєте, чи настав час для цієї ідеї дійсно зараз? І чи побачимо ми зрештою згоду і інших країн, членів НАТО, на такий дуже важливий і відповідальний крок? Якщо дивитися на це питання україноцентрично, то, безперечно, час настав, причому він настав, напевно, в році ще в 2022-му. Бо очевидно, що для нашої країни участь Збройних сил інших країн, як мінімум, скоротило б час тривалості відповідного конфлікту, відповідної війни, знизило би кількість втрат, знизило би кількість жертв, знизило би, скажімо, той обсяг відновлення економіки і інфраструктури, який необхідно буде уже і зараз є, і буде необхідно провести для того, щоб нормалізувати життя. Можливо, ми б уникнули і трагедії з Каховської ГЕС, і, скажімо, втрату Запорізької атомної електростанції, якщо ми говоримо про економічну якусь складову чи, власне кажучи, промислову.
Але знову ж таки, я підкреслюю, це україноцентричний погляд. І цілком вірогідно, що можна було припустити, що присутність цього військового контингенту в одному із розвитку подій, чи в одному із сценаріїв розвитку подій, можливо, змусив би і Російську Федерацію переглянути, власне кажучи, свою доктрину ведення війни на території України. Якщо б мова йшла про 22-й рік і про ту Російську Федерацію, яка намагалась військово-політичним шляхом змінити, власне кажучи, владу в Україні з контингентом 160-170 тисяч осіб. Тобто є акт агресії, різка, рішуча відповідь на відповідний акт агресії. Ворог не встигає провести мобілізацію, не встигає відновити свою промислову міць і військову спроможність. Мої партнери працюють на випередження і, власне кажучи, хто знає, як би ця ситуація відбулася в той період. Водночас ми знаходимося з вами в дійсності 2024 року, і україноцентричний погляд на життя він не є домінуючим серед наших партнерів. Тому, відповідаючи на ваше питання з приводу згоди інших країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, ні, консолідованої згоди усіх країн-членів Північно-Атлантичного альянсу не буде. Її немає зараз, і її не буде в майбутньому. Якщо ми говоримо про індивідуальні дії окремих країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, це повинен бути відповідальний крок політика, який готовий не лише, як каже пан Кулеба, говорити про те, про що думають інші, але й вчиняти те, про що думають інші, але не наважуються. Бо різниця між політиком-популістом і політиком в такому ісконному розумінні цього поняття полягає в тому, що політик дійсний, він відповідає за свої слова, вчиняє відповідні дії. Доки на підтвердження відповідних заяв немає конкретних дій, він залишається, пробачте мене, просто народним балаболом. Ми до цих понять в цілому в українському політикумі звикли. Тому, якщо пан Макрон дійсно хоче війти в історію як політик, слова якого, власне кажучи, співвідносяться з його діями, то йому не потрібна коаліція, він може проявити лідерство не в словах, а в діях. Він поки що цього не робить. Він може сформувати коаліцію з країн, які, так само як і він, усвідомлюють можливі наслідки чи можливий розвиток подій, пов'язаних з розгортанням російських експансіоністських амбіцій, і, власне кажучи, запросити інші країни до відповідної участі. Водночас це все відбувається не лише з позиції пана Макрона, чи з позиції його бачення, чи з позиції, власне кажучи, його слів. Це все потребує в тому числі голосування в парламенті і запрошення такої сторони, якою є Україна. Участь військового контингенту чи присутність військового контингенту на території України потребує згоди з законодавчої гілки влади парламенту. Такі документи в парламенті не знаходяться, відповідне питання не знаходиться на порядку денному. Тому поки що ми знаходимося в площині вербальних висловлювань між сторонами в рамках Європейського Союзу. І ще одна сторона, яка, власне кажучи, ставить під сумнів бажання, істинність бажання пана Макрона. Це та сторона, яка стосується європоцентричного погляду на життя, і відповідає інтересам окремих країн Європейського Союзу. І якщо ми узагальнено говоримо про блок Північно-Атлантичного альянсу, відповідає інтересам Сполучених Штатів як домінуючій силі, яка формує близько 70% всіх видатків на оборону в рамках блоку НАТО. Участь у війні, вона поки що знаходиться в межах тих принципів, які не переступлені в рамках консолідованої позиції ні Сполучених Штатів, ні, скажімо, ядерними країнами, навіть такими, як Великобританія чи Франція. Тому, якщо вони не хочуть, а вони не хочуть наражати своє населення на загрозу використання надзвукового озброєння, чи наражати на необхідність мобілізації, чи наражати на ризик застосування ядерної зброї, вони відповідні кроки вчиняти не будуть. Проведення червоних ліній, про які говорить Макрон, називаючи 2 обласних центри в Україні, це фактично, таке озвучення намірів, при яких у випадку, якщо Путін розширює свою експансію за межі тої території, де сьогодні відбуваються бойові дії, союзники вимушені будуть втрутитись. Тобто, якщо мовою дипломатичних заяв, одні озвучили свої червоні лінії, що НАТО не втручається в конфлікт,
і інші озвучили, що НАТО втручається в конфлікт, ну, вірніше, не НАТО, а окремі країни Європейського Союзу. Якщо ви переступите через ті області, в яких ви ведете бойові дії, і рушите в напрямку Києва чи Одеси. Водночас оминається увагою цілий ряд обласних центрів і областей України, через які в цьому напрямку доведеться, ну, чи, судячи з усього, за цей час будуть наші партнери сидіти і спокійно спостерігати. Типу, все-таки Дніпропетровська область, да, чи, допустимо, Миколаївська область. Може, там зупиняться, ну тоді начебто до Одеси не підійшли. Ну, словом, це така казуїстика, при якій є певні межі, чи бар'єри ескалаційні, в рамках яких можлива участь, допустимо, країн Європейського Союзу. Чи дійдемо ми, ну, на цьому етапі війни до такої участі? Ну, будемо сподіватися, що не дійдемо. Знову ж таки, з точки зору того, що поки вони будуть очікувати, чи поки вони будуть розмірковувати, війна відбуватиметься на території України.